Цей тимчасовий пункт обігріву на Куликовому полі розрахований на перебування в ньому близько 150 людей. Намет забезпечено електропостачанням, є гарячий чай, а також безпритульним подаватимуть сніданки та вечері. В цьому році також посилили карантинні заходи, розповів голова громадської організації «Нове життя» Федір Герасимов. Принцип палатки – це не тільки обогрітися, але й ще виявити причину, чому людина оказався на вулиці. І задача волонтерів, щоб допомогти цьому людину як-то уйти з такого образу життя, либо направимо на реабілітацію, либо виявимо, відкуди він, домой направимо. Будуть працювати психологи по вечорам, коли їх більше людей, і також працює скорая допомога наша і волонтер, медсестра, яка буде оказувати першу допомогу, тобто в першу чергу обрабатує рани, тому що кожен бездомний людина має гнойні рани. За минулий період холодів в пункті прийняли 17 тисяч відвідувачів. Цьогоріч тут цілодобово працюють 17 волонтерів у 6 змін. Усі вони самі колись прийшли сюди за допомогою. Пив сильно спиртне. Дійшло до того, що рідні відмовились. Був на вулиці. Зараз все відновилось. Наша робота в цьому зазирає, щоб люди вчились жити правильно. Не те, що вони на вулиці звикли там жити. Здесь ми їм показуємо, що є інша життя, що можна йти на реабілітацію, пройти реабілітацію і жити заново, по-другому. Так життя обставина, що я приїхав сюди з міста Сум. І от у мене так душа лежить, людям допомагати. Обрабатуємо руки, даємо пов'язочки, мазливі пов'язочки. Ну, проходять, займаються, кушають, обігріваються. О 12-й годині намет відкрився. Почали приходити відвідувачі. Петро вперше тут, він безпритульний. Розповів, його родичі залишились в Одеській області. Сам він втратив документи. Я де на лавочці, де на остановочці, де на картоночці. Ну і, в общем, так ходив, як кажуть, хождення по мукам. Я на лавочці відпочивав. Підходить жіночка і говорить, ну що ви тут? Говорить, там ідіть как Куликовое поле, и там вам, ну, как бы, покормят, и палатка хорошая. Пункт обігріву на Куликовому полі працюватиме увесь період зимових холодів. Звернутися туди може кожен охочий. Медіна Пушкашова, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса.